Вітаю вас! Хто з нас не любить відпочинок на природі? Хто з нас не любить поїхати в гори, відпочити десь в лісі від отієї всієї міської метушні? Це в першу чергу стосується тих, хто живе у великих залізобетонних коробках, які називаються будинками, в яких є квартири. Тобто великі шпаківні зроблені для того, аби переселити туди максимально велику кількість населення, яка ще, можливо, донедавна проживала таке на природі у сільській місцевості. Люди втомлені містом, люди втомлені мегаполісами, і багато з них роблять досить такі радикальні кроки. Вони переїжджають жити в ліс, в гори, в тайгу. І йдеться не про людей, яким не вдалося реалізувати себе у місті. Тобто це не є невдахи. Інколи це такі мільйонери, люди успішні, власники компаній, власники серйозного бізнесу. Вони все продають або просто залишають на уповноважених довірених осіб і їдуть жити десь в ліс. Будують собі будиночки з простих дешевих матеріалів, живуть просто, косять, садять, збирають урожай і переїжджають не просто самі, а переїжджають жити інколи зі своїми дітьми. Бувають одинакі, інколи це робить група людей, це переїжджають кількома сім'ями, купують землю і поселяються на ній і живуть з того, що ця земля дає. Чи правильно воно таке є? По-перше, це приватні справи людини. Те, що правильно з її боку, то воно і є правильним. Але в загальному можна сказати, що це дуже вірне рішення з огляду на те, що життя на природі – це суцільний позитив. Люди, які туди переїжджають, вони мотивуються тим, що вони хочуть жити так, як жили їхні предки. І в цьому теж є резон, бо наші предки жили на землі, жили з дарів цієї землі. І жили довго, і були здоровими. Тільки на природі можна виховати здорових дітей, де вони дихають свіжим повітрям, де вони п'ють чисту воду, а не бутильовану і не з-під крана, структура якої взагалі не відповідає структурі води в нашому організмі, і тому вона не засвоюється, і від цього всі хвороби. Це здорова їжа, це життя на землі, це діти вчаться, звідки оте все береться. Людина на землі живе по-божому. Тому останнім часом виникло досить багато таких свого роду комун, котрі живуть великими групами, але дуже багато таких комун є неуспішними. Тому що крім ідеї, крім отого тимчасового внутрішнього запалу, ще потрібно, напевно, таке щось трохи більше. І потрібні люди, котрі близькі по духу, для того, аби вони могли потім організуватися, бо справа йдеться не лише про те, як фізично вижити, а і про те, як виховувати дітей, про освіту дітей, про те, зрештою, аби просто не було нудно. Відомі і великі комуни, групи комун, наприклад, така комуна, як Даманхур. Навіть в Україні, в Карпатах створюється отака комуна на базі покинутого села. І тут є, звісно, і плюси, і мінуси. Один мінус я вже згадав про те, що якщо чим менша комуна, тим менше можливостей для розвитку. І люди, котрі шукали простоту, вони від того простого вони можуть запросто скотитися до деградації через розчарування, через нудьгу, через реалізованість, через те, що вони не повністю були внутрішньо готові. Але навіть якщо люди зібралися ідейні, якщо, переїхавши жити на природу, вони виявили, що так воно і повинно бути. Вони усім задоволені, вони виховують своїх дітей, вони дають їм правильно з їхньої точки зору домашню освіту, то все-таки тут є більше негативів, ніж позитивів. В чому вони полягають? Негативи полягають в основному в тому, що це якраз і є на руку нашим ворогам. Нашому основному ворогу, який з нас зриває з землі і запихає в оті міські коробки, чим йому це вигідно, що люди знову повертаються на землю? Йому це вигідно тим, і йому, і державі,
в глобальному розумінні цього слова. Вигідно тому, що думаючи, активні люди, вони самоусуваються з суспільства. Вони не несуть єресь поміж інших, вони просто збирають свої речі і їдуть десь в поле, в гори, в ліс. От, там поселяються і живуть собі, і ніхто про них не знає. І якщо вони знаходяться, однодумці їхні якісь через інтернет і так далі, хто це дивиться в інтернеті? Дивляться розпаковки китайських іграшок, дивляться, з ким спить Брітні Спірс. А якщо хтось і подивиться, що живуть якісь чудаки десь в горах, в лісі, кому воно цікаво? Подивилися та й все. От. І таким чином людина, усуваючись від суспільного життя, вона усувається і від свого впливу на владу. Це є самообман, ота нібито автономність, тому що земля, вона знаходиться фактично вона знаходиться в державній власності, навіть якщо вона була куплена, бо податок же за неї платити потрібно, правильно. Ті люди, які живуть на природі, вони ж таки не повністю живуть на природі. Є комуни, які мають власне енергозабезпечення, електрику, вони мають гідроелектростанції чи вітроелектростанції. Так, це екологічно, але з іншого боку, де вони це взяли? Людина ж не могла сама в горах, в умовах лісу зробити вітрову електростанцію. Тобто все одно залежна від технології, залежна від зовнішнього світу, залежна від тих же грошей, як би себе не обдурювали. І навіть отакі радикальні комуни, які не визнають якісь там всі блага цивілізації, там газ, електроенергію і тому подібне, які просто косять собі траву, то навіть оту косу, аби зробити, це теж технологія. Це потрібно добути метал, це потрібно виштампувати його, зробити оту косу. Потрібна, хоч мінімальна, примітивна, але технологія. Тобто зв'язок з зовнішнім світом мінімальний. Усе одно мусить бути. Крім того, це дуже небезпечно. Це небезпечно для тих людей, які вирішили так зробити з точки зору того, що вони стають вразливими перед своїми ворогами, перед державою. Чому? Справа в тому, що отакі окремі групи, їх дуже легко знищити і локалізувати. Через те, що вони живуть відособлено, дуже просто зробити їм антирекламу, розказуючи про те, в потрібний момент почавши розказувати про те, що це якісь маргінали, що це сектанти, що вони їдять дітей, що у них свальний гріх, що вони сплять всі з усіма, розказувати про те, що вони приносять жертви тварин, а може навіть і людей. І якщо потрібно у даний момент, грубо кажучи, підкинути труп дитини туди і все. Розумієте? Люди самі порвуть. Тобто відособленість, ізоляція від соціума, вона загрожує тим, що ці люди стають в очах оточуючих людей нібито дикунами. І все добре, поки добре. Але коли починаються проблеми, то вразливість таких комун може стати 100%. Це вони будуть просто маргіналами, з якими можна зробити усе, що хочеш. Людина є створінням соціальним, і вона розкривається тим більше, чим більший соціум. Якщо, наприклад, дати своїй дитині в умовах лісу ідеальну освіту, тобто ми беремо ідеальний випадок, що батьки дуже освічені люди, і крім того, що вони здобули звичайну освіту, вони ще багато читали, вчилися, це люди духовні, і вони навчили своїх дітей, то що дасть дітям ця домашня освіта в умовах цього злого світу, якщо доведеться захищати власні інтереси? Крім того, є діти, які таке не все сприймають, є діти, які не захочуть жити так, як їхні батьки, вони захочуть просунутися в чомусь іншому, наприклад, чи в юриспруденції. Це було б непогано, якщо доведеться захищати права тієї ж комуни у суді. Ідеалізм – це прекрасно, але реалії світу говорять про те, що на даному етапі розвитку, вірніше, на даному етапі деградації людського соціуму не можна гребувати будь-якими засобами для захисту себе в разі потреби від того ж таки соціуму і від тої ж таки держави. Так, це прекрасно жити так, як предки, але просто ще не прийшов до цього час. Немає таких ідеальних умов, які би дозволяли
дозволяли нам жити собі на природі, слухати пташок, нюхати квіточки і насолоджуватися життям вповні. Тому що ворог не дрімає. І ще є такий нюанс, що яким би не був соціум, отой, з якого ми вийшли, ми все одно йому винні. Тому що це наш народ, це наші предки, це наше теперішнє, наше минуле, наша історія. І народ, з якого ми вийшли, ми винні йому не тільки освіту, ми винні йому мову. Ми винні йому оті традиції, наше виховання, ми винні йому багато, а борги потрібно віддавати. Якщо ти щось отримуєш, потрібно віддати, тому що так побудований світ і так побудований всесвіт. До чого я це все веду? Яким може бути вихід в даній ситуації? Якщо людина не може жити в місті, але в той же час 100% відрив від оцього теперішнього злого, але все ж таки реального світу, яким може бути варіант? Варіант може бути тільки компромісний. І я вважаю, що таким компромісом є життя в селі. Набагато простіше, ніж будувати хатину з рекламних банерів десь в лісі чи в полі, набагато простіше купити хату. Купити навіть ціле занедбане село. Тому що, як би не було, це мінімальна інфраструктура, це будинок, який можна підремонтувати, а не потрібно будувати, це пічка, це якісь підсобні приміщення. Є села, які вже майже доживають своє, в яких ще є люди. Так, це старі дідусі, бабусі, яким просто нікуди подітися, або вони просто не хочуть їхати з своєї землі, тому що у них ще сильний отой голос природи, голос Божий, ота прив'язаність до землі своїх предків, і вони не поїдуть в місто, навіть попри те, що діти можуть забезпечити їм там гідне життя. А є такі, котрі дітей не мають, і вони таки доживають. Вони ж у всьому собі відмовляють на оту мінімальну пенсію. Вони живуть в лісі, але вони не можуть собі нарізати дров, наколоти їх. Вони мусять все купувати. Уявіть собі, яким був би гарний симбіоз молодих, сильних, освічених і старих, досвідчених. І тут вся краса цієї ситуації полягає в тому, що діти отих екопоселенців, вони отримали би дідусів і бабусь, які, можливо, які такі нерідні їм по крові, але стали би дуже рідними по духу. А оті старенькі, вони на старість отримали би увагу і догляд. І це найкраще, що може бути, тому що людина, яка багато прожила, вона не тільки хоче розказувати там про якісь життєві ситуації, які в неї були, вона може поділитися своїм реальним і таки практичним досвідом. Хай у тому ж таки веденні господарства. А оті поселенці, котрі будуть жити в тих селах, вони матимуть великий бонус, тому що вони зможуть таки впливати на місцеву владу. Вони можуть користуватися хоча б мінімальними благами, але все-таки благами в плані медицини, землеустрою, в плані розвитку транспортної інфраструктури і тому подібне. Тобто не відривати повністю себе і своїх дітей про розвиток і наступне життя, яких потрібно думати. Тому я вважаю, що найкращі види екопоселення – це село. Це села і з великими земельними ділянками. Це можливість впливати на владу, від якої ми ніби хотіли би втекти, але тим не менше ми не зможемо цього зробити, якщо ми просто ізолюємо себе від неї десь далеко у лісі. Ми завжди у цьому злому світі повинні тримати руку на пульсі, бо інакше хтось скористається тим, що ми втекли, і просто усуне нас від впливу на наше життя.